Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі Кнопка. І сьогодні в нас досить така цікава і пікантна тема – це меншовартість. Знаєте, я останнім часом дуже багато чую цей вислів. Комплекс меншовартості українців, нам треба з ним боротися. І я чесно не розумію взагалі, що таке цей комплекс меншовартості, з чим нам треба боротися, що воно таке, як воно виглядає. Хто я? І тому я вирішила якби подивитися взагалі відео з каналу Ісландії. Це рубрика «Ці питання» з Валентином Гладких. Він супер цікавий чувак, і в нього досить цікаві думки, як на мене. Тому я вам пропоную зараз зі мною подивитися це відео і знайти відповідь на питання, що ж таке ця меншовартість і з чим треба боротися. Привіт, друзі! Проект «Ці питання» повертається в ефір Ісландії. Валентин Гладких. Вітаю, дякую. Добрий вечір. Що завітали. Я перепрошую наших глядачів. Ми трішечки спізнилися, і це пов'язано з тим, що я не буду приховувати, я давав інтерв'ю одному відомому YouTube-каналу, якому ви дізнаєтесь безпосередньо від авторів цього каналу, тому що мене не уповноважували зараз, так би мовити, спойлерити. Anyway. Я давав інтерв'ю одному відомому українському YouTube-каналу. Мене не уповноважували казати, що це за канал, але ви згодом все дізнаєтеся. Я не можу з цієї такої. Знаєте, це такий ось в нього вайб. Я український Бред Піт. Все як ви любите. Тисяйте вподобайки, підписуйтесь на канал. Зараз з'явиться в правому нижньому куті монобанка. До речі, поставте мені також вподобаєчку, підписочку, всі ці діла я теж люблю, В мене нема модобанки, мене поки що підтримувати не треба. Просто можна підтримати таким пацанським, гарним лайком, коментарем та підписочкою. Або не пацанським, ви там самі вирішите, які у вас там лайки, коментарі. Хочу поговорити про меншовартість, про комплекс меншовартості. Дуже часто в контексті українців згадується оцей комплекс меншовартості. Достеменно ніхто не знає, в чому він полягає, але українці примудряються водночас бути дуже гордими, дуже пихатими людьми. І в той самий час вони дуже часто, навіть уже будучи безпосередньо атакованим ворогом, примудряється демонструвати якісь такі дивні риси щодо колишньої нашої метрополії, що це дуже дивує. І я можу навіть два полярних приклади навести. По-перше, в Латвії, як відомо, закрили канал «Дощ», позбавили ліцензії домовлення через те, що вони показали карту, мапу Росії з Кримом і використали словосполучення «наша армія». І плюс там був такий дуже неоднозначний спіч одного з її ведучих, який сказав, що за фактом, що вони мають підтримувати армію, і вони підтримують армію, російську окупаційну армію. Їх позбавили. І одразу полетіли від українців, в тому числі від доволі, я не знаю, високопоставлених, але високопосаджених, я б сказав би так, українців, полетіли якісь слова захисту. Скажімо, Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента, заявив, що це проукраїнський канал, не треба закривати і таке інше. Це один приклад, так би мовити, високого, наскільки це зараз, прошу сприйняти це з іронією, від високого рівня до низького рівня. Є така виконавиця, ви в курсі чи не в курсі, інстасамка. Ви чули колись, ні? Російська виконавиця, та? Вона щось... Мені зараз тут Гладких нагадує діда, якому розповідають про нинішні тренди. Ви чули зараз про інстасамку? Він такий, да, щось чув. Так прикольно, не знаю, якось виглядає, хоча вони однолітки, наскільки я знаю. Але вони такі, знаєте, інстасамка, Моргенштерн, оці всі. Щось запостила в інстаграм, я бачив ці скріни, я просто був в шоці. Коли люди пишуть, а в Харків коли? Люди, когда в Харків? Тобто, ми бачимо, що оця от меншовартість, те, що ми називаємо меншовартістю, вона має абсолютно різні прояви. Мені подобається, як ось українці зараз натягують сову на глобус, тобто називають будь-що меншовартістю. Давайте розпочнемо зараз з першого випадку.
з каналу «Дождь». Наскільки я пам'ятаю, там якийсь чувак сказав, що, типу, наша армія – це російська армія, треба її підтримувати, тра-та-та, хоча вони себе позиціонують як якийсь опозиційний канал, і вони проти війни, і тра-та-та. Ми сподіваємося, що многим військовослужащим, в тому числі, ми змогли допомогти, наприклад, з оснащенням і з просто елементарними удобствами на фронте, потому что те истории, которые публиковались и рассказывались родственниками, ну, честно говоря, бросают в ужас. Якщо б ми жили в якомусь ідеальному, прекрасному світі, то, звичайно, треба було б розібратися, чи це думка окремо цього журналіста, чи це думка окремо всього каналу, чи що там взагалі в них відбувається. Але ми живемо в неідеальному світі, тому вони просто пішли на... Ну, і все. Чому їх захищає Подоляк? В душі не є. Ну, чесно. І це... Не меншовартість. Це просто якийсь казус. Причому дебільний. Все. Щодо інстасамка. Ті люди, які пишуть її в коментарях, коли в Харків, ну, я вважаю, що це якась також трошки дебільна поведінка, тому що інстасамка, вона ніяк не висловлювалася, я, наскільки я пам'ятаю, чи проти, чи за війну. Я не їбую взагалі її позицію. Якби мені по... Вона росіянка. Нащо її кликати в Україну? Я ж не знаю. Це просто якась дебільна поведінка. Це не меншовартість. Ну, взагалі, там не пахне меншовартістю. Це просто інфантильна дебільна поведінка. Все. Яке кончене. В мене виникає питання до українських виконавців всіх. Чому, блять, ніхто не зробив копію інстасамки? Я вам зараз кажу найпростіший гайд, як це зробити. Берете Cardi B, перекладаєте її треки, пи***те біт. Ну, просто пи***те один в один. Може якусь там, не знаю, тональність, нотку не ту зробить. Ну, щось трошки змінить. Знаєте, як курсову пишеш, там щось трошки змінив, якийсь один знак і нормально. Вже антиплагіат проходить. І все. Переклали текст українською мовою і потім співаєте. Повії на хаті, повії на хаті. До страхи. Отче. Тепер далі слухаємо означення, що таке взагалі меншовартість, це від Валентина Гладких. Слухаємо уважно і записуємо ручкою, собі на лобі прям. Меншовартість – це коли певним народам або певним соціальним групам прищеплюється уявлення про те, що вони не спроможні демонструвати якісь досягнення. Що просто от в їхній, там, я не знаю, в расовій особливості, там, в релігійній особливості, в етнічній особливості, я не знаю, там, навіть в світоглядній, ідеологічній, щось укорінене таке, що унеможливлює досягнення певних результатів, які, водночас, це друга складова, є еталонними. Ну, тобто два моменти. З одного боку, це встановлюється якийсь еталон, а з іншого боку, постулюється, що, ну, вибач, друже, але саме через там якісь обставини ти до цього еталону, в принципі, досягнути не спроможний, навіть якщо дуже того будеш хотіти. Ну, зрозуміло, що такий підхід, він є політтехнологічним. Зрозуміло, що ті, хто його вигадав і використовував, це робилося тисячі років. Тобто це не 20 століття, не 21 століття. Зараз просто ми знаємо слово політтехнологія, тоді такого слова не знали. Але просто як практика це завжди було. І безумовно, що це є інструмент підкорення, і це є інструмент соціально-політичного контролю і інструмент колоніальної політики, імперіалістичної політики, яка використовувалася, використовується і, на превеликий жаль, досі зберігається певні рудімент. До чого тут була та інстасамка і той телеканал «Дождь»? До чого там була взагалі та меншовартість? Ну ось, де вона? Там просто була дебільна поведінка, що в одному випадку, що в іншому. Конечно. Чи можуть українські співаки зробити пародію на інстасамку? Я думаю, що так. Це не так складно. Вона навіть сказала, як вона робить свої біти. Там в неї повний альбом, я пам'ятаю, який тупо сп***жений. З Cardi B, по-моєму, із інших зірок світових. Все. Українські співаки та співачки, я вас прошу, ось вам поле для діяльності. Повії на хаті, повії на хаті, но... Бляха, ну ти бачив це? Те ж саме з дождем. До чого там меншовартість? Ну це знаєте, як є людина абсолютно здорова, а ми їй приписуємо хвороби і кажемо, ну вона якась не така, тому що в неї хвороби, яких, блядь, не існує. Це ж бред. Тому тут також дуже важливий є момент, як сприймали Російську імперію, Радянський Союз, українці і росіяни. Ну, тобто, ми були лише з ними під однією короною, грубо кажучи. Тобто, росіяни не панували над українцями.
Ну, тобто не можна сказати, що кожен конкретний росіянин панував над кожним конкретним українцем. Ну, тому що були українці, які були так само великими землевласниками і які так само гвалтували російських селянок. Де? Ну, в Росії, ну. Українські землевласники? Звичайно, ну, ким була Наталія Гончарова, я вже згадував цей приклад. Українка? Ну, то її дід був цей гетьман Дорошенко. Ага. Ну, маловідомий, мабуть, факт, але тим не менше, це той гетьман, який все життя воював проти російського царизму. Ну, на старості років таки отримав за це відповідну винагороду. Ну, і він же не один був, тобто було купа етнічно українських землевласників, ну, які так само мали землю, селян, кріпаків, ну, які так само насолоджувалися всіма принадами так, того взагалі, режиму. Ну, слухайте, а чи... Знаєте, мені здається, що зараз тренд говорити про меншовартість українців і ссилатися на нашу історію з росіянами, нібито вони нас зросійщували, не давали нам нічого зробити, і ось ми такі бідні і нещасні. Але якщо ми подивимося це відео, то ми можемо зрозуміти, що єдина меншовартість, яка була в ті часи, вона була у бідних відносно багатих. Тобто було абсолютно неважливо, росіянин ти чи українець. Якщо в тебе є гроші, якщо в тебе є землі, якщо в тебе є якийсь певний твій достаток та багатство, тобі абсолютно по... І знаєте, це не було якось класифіковано за расою. Тобто були багаті українці, були багаті росіяни. Також були кріпаки українці, також були кріпаки росіяни. Все. Єдина різниця – це наявність грошей. Насправді, все як завжди. Знаєте, я що хочу ще сказати, що я ніколи в своєму житті не відчувала меншовартість за якоюсь расовою ознакою. Єдину меншовартість, яку я відчувала в своєму житті, це була меншовартість відносно багатих людей, тому що я розуміла, що в них є гроші для того, щоб втілювати якісь свої бажання. Тобто вони могли мандрувати різними країнами, вони могли навчатися в університетах закордонних, вони могли собі дозволити те, що я собі в житті б не могла дозволити. Ну, на той момент. Але, що я хочу ще сказати? Робили росіяни штучний голодомор українців? Так. Чи знищували росіяни українську культуру впродовж століть? Так. Чи впливає історія на те, що якийсь конкретний українець зараз або українка є невдахою? Ні. Абсолютно ні. Тобто, розумієте, історія була тоді. Це вже відбулося. Це ми не можемо якось відмінити, забути, ще щось. Ми можемо єдине, що зробити, висновки і йти далі. Я не знаю, чому мені треба пояснювати це дорослим людям, але всі говорять про цю їбучу меншовартість, і мене це просто дратує. Тому що треба брати на себе їбучу відповідальність. І знаєте, в мене вже на цю тему було нещодавно відео. То відео про Полає, і там якраз про відповідальність українців, про російський ринок та російські пісні. І я зараз хочу поговорити саме про український ринок пісень. Знаєте, говорять, що українські співаки та співачки не могли пробитися в якісь чарти, там, не знаю, Apple Music, Spotify, YouTube Music, тому що там була російська музика, російські бабки. Але ні. Тут момент в тому, що єдине, що може тобі принести якийсь успіх, це банальна робота. Я офігів, Валера. Ось якщо, наприклад, я була би співачкою, я б розуміла, що одна пісня не принесе мені одразу мільйони доларів. І навіть дві пісні не принесе мені мільйони доларів. І навіть, можливо, 10 пісень мені не принесуть мої мільйони доларів. Це якась поступова праця. Але якщо ти поступово та системно щось робиш, то рано чи пізно якась твоя пісня вистрелить, і ти будеш отримувати свої мільйони, свою славу, свої гроші, свої гонорари, свої концерти і свій олімпійський. Війська. Все. Я не хочу зараз звучати як якийсь єбаний мотиваційний коуч, але щоб кожна людина змогла чогось досягти в житті, їй треба просто єбашити. І рано чи пізно вона прийде до якогось свого успіху, вона прийде до своєї мети. That's all. Занавіс. А чи має тоді сенс взагалі говорити про меншу вартість? Можливо, це просто, ну, я боюся це казати, можливо, це якась спільна ментальна прошивка? Є нюанс також дуже важливий в цьому контексті. По-перше, мало хто знає, про яку позицію займала українська шляхта щодо закріпачення. Да, ми всі знаємо, да, це той перший, що як це розпинав сироту вдовину, да, там, чи друга, яка там доконала, да, славетні слова цього Шевченка. Може, не зовсім точно процитував. Але забувають, що без української шляхти, яка бігала на поклон до Катерини і просила закріпачити, холод. Да? Ну, про це ми чомусь не говоримо. Ну, не вся ж, це ж лівобережна, правобережна була вся, інакше. Так. Розумієте, от вся. Завжди є хтось, хто інший. Ага. Да? Завжди є дисидент. Якимось не був режим, яким не були погляди. Завжди є дисиденти, хто з цим не погоджується. Але загалом говорити про те, що нібито ми винятково є там жертвою, да, і в жодному разі не хочемо бруднити свої руки, ну, чимось, то це абсурд. І якби просто історично
політична несправедливість і самообман. Мені зараз Іванов схожий на того хлопчика в компанії, який шукає винного замість пошуку рішення, коли виникла якась проблемна ситуація. Тобто йому кажуть, що українська шляхта бігала на поклон до Катерини II. І він каже, ну це ж навірняка лівобережна, ну це ж точно вона, бо правобережна Україна таке не могла зробити собі в житті. Ви розумієте, що правобережна Україна – це ж свята Галичина, там же ж Кощол, армія, мова, віра. А лівобережна – це ж розпустство, кріпацтво і поклонні Каті II. Церква то засуджує. Ну, правильно ж все. І ось ці наративи зараз, звісно, що гарно накидаються на теперішню ситуацію в Україні. Тобто лівобережна Україна – це там російськомовні. Якщо вони російськомовні, то це означає, що вони підтримують Росію. Мова окупанта, тра-та-та, три рубля. А ось правобережна Україна – це в нас просто янголи в оплеті. Ні, ну це ж все бред, розумієте? І далі про це каже Валентин Гладких досить правильно, що всі бігали на поклон до Каті II. Всі без виключення. Були, може, якісь поодинокі випадки, що хтось там зі шляхти цього не робив, але бігали всі. І правий берег, і лівий берег. І не треба ось тако думати, що хтось один святий, а всі інші – ні. Якщо історія така була, значить вона така була. Все. Я категорично проти віктимізації України. Я категорично проти представлення української історії як того, що не можна читати без брому. Будь-яку історію не можна читати без брому, якщо ти є людиною. Бо вся історія – це історія гвалту, історія безкінечних вбивств, грабіжів, грабунку, всього іншого. До недавнього часу так розгорталася історія. Ну, такі, та, благовидні всі події, вони не часто потрапляють історія, до історії. Це реально от, каталог злочинців під однією обкладинкою. Ну, і історія не робилася в білих рукавичках, на превеликий жаль. І боюся, що не робиться і сьогодні, на превеликий жаль, знову ж таки. І я також, я категорично проти того, щоб українців виставляти як жертв. Ні, ми не жертви. Ми – це є наслідки наших рішень. І якщо наші рішення були якісь помилкові, неправильні, то ми також маємо відповідати за наші наслідки. Все. Таки. Ну, тому в цьому аспекті, ну як це? Я спокійно на це дивлюся. Мені не подобається, коли ми намагаємося говорити про особливість історичного шляху. Яка особливість історичного шляху? Ну, мені нагадують цю риторику росіян, які пояснюють от у них, чого у вас нема, грубо кажучи, ви не можете виробити мобільний телефон. Монголо-татарська іга. Та монголо-татарська іга була 800 років тому. Ну, а ви досі розказуєте про монголо-татарські іго. Ну, як вкрали 800 років тому чіпи, так і досі не можуть зробити. Так і до того не можуть зібратися. І купа інших народів. Давайте подивимося на більшість народів світу. Більшість, абсолютно більшість. Більшість з них проходила ті самі жахливі етапи життя. Ну, хтось був там в колоніальному поневоленні. Ну, знову ж таки, це такий термін дуже прикольний і специфічний. Там завжди має пропагандистське трохи звучання. Були складниками певних імперій. Весь світ. Ну, тривалий час існував в межах імперії. Ну, тобто це була нормальна форма політичного устрою на більшу частину людства. Національні держави виникають, ну, я не знаю, там, в 19 столітті, грубо. Мені особливо сподобався момент про те, що вони кажуть, ось росіяни там вкрали якісь чіпи, і вони вже 800 там, років не можуть їх там якось переробити. Ну, це утрірувано, але все одно. І ось знаєте, про що я зараз подумала? А що зробили українці, що вони можуть дати світу? Ну, конкретно як народ, як країна. За вже 31 рік нашої незалежності ми колективно я не зробили. Ми колективно я не можемо дати світу. Я кажу саме про колективно. А якщо ми зараз поговоримо про якусь індивідуальну діяльність українців, то в нас таки тут є досягнення. Тобто це Grammarly, всесвітньо відома компанія. Засновники хто? Українці. Також друга компанія – це Ajax, а гурт Hardkiss. Індивідуально українці багато чого зробили. Навіть зараз також ще в голову лізуть приклади оцих наших олімпійських чемпіонів. Вони ж це роблять індивідуально, вони самостійно це роблять, вони з дитинства там тренують. Десь вони вкладають все свої кошти, свої зусилля, своє життя на це буквально покладають. І це їхня індивідуальна заслуга. Це не заслуга окремо України, тому що в нас Україна ну фізично не може фінансувати всіх, бо в нас тупо нема грошей. Якщо є якісь випадки, де Україна когось фінансувала, ну напишіть мені, будь ласка, про це в коментарі, тому що я про все на світі не можу знати. Давайте подивимось. Ось зараз в голову мені прийшов перший, і я сподіваюся, що не останній приклад того, що Україна може дати світу. Це Федорова варенда.
секунди з його дією. Тому що Дія і те, що зробило наше міністерство діджиталізації, тобто Дія бізнес, Дія щось там ще, Дія освіта, це супер ахеренно. Це те, чого немає в інших країн, і вони гадки не мають, як таке зробити. І тому зараз Федоров, наскільки я знаю, він їздив по країнам і допомагав їм. Я не знаю, на якій основі, звичайно, там платні чи безплатні, чи якось вони досвідом ділилися. Це єдине, що Україна може дати світу на даний момент. І я сподіваюся, що в нас будуть ще досягнення, якими ми зможемо поділитися. Тож нахуй песимізм. І останній поінт, про який вони проговорили, це про те, що багато країн вони були у складі імперії. І мені зараз в голову прийшла така країна, як Індія. Це постколоніальна країна. І знаєте що? Вона якби досить потужна. Тобто це найбільша демократія у світі. Бо в Індії, якщо я не помиляюся, там десь більше мільярду людей проживає. В них також є ядерна зброя. Ну якби вже теж ніхера собі. І їхні спеціалісти реально захоплюють світ. Ви подивіться, будь ласка, хто є CEO в найбільших компаніях світу? Індуси. Хто прем'єр Великобританії? Ріші Сунак. А хто він? Індус. Вони якби є постколоніальною державою, але якби, знаєте, я не бачу, щоб в них був якийсь комплекс меншовартості. Навіть якщо ви захочете навчитися програмуванню або зайти в сферу IT, вам хто це буде пояснювати? Індус. Хто пише код всім? На Stack Overflow всім? Індус. Але мені здається, що в найближчому майбутньому нам треба боятися не те, що Китай захопить світ, а те, що Індія захопить світ. Просто отак от всюди напихає своїх спеціалістів. Ну і, можливо, в нас наступний президент буде... Це можливо. Дивіться, а от наші чиновники, вони ж доволі часто, ну, зараз уже менше, але все одно, вони дуже часто поводяться приблизно так, як поводяться, ну, російські чиновники. Вони вважають, що право на благополуччя їм просто, ну, подароване Богом, фактично. Ви бачили розслідування Михайла Ткача про Кирила Тимошенка, про те, як він їздить? Я бачив на фотки. Ну, фотографії там Порша, будинка і таке інше. Як ви думаєте, про що це може свідчити взагалі? От мене, от якраз перед тим, я чому затримався, мене якраз от питали колеги з одного відомого українського YouTube-каналу, от як я до цього ставлюсь. Колеги з одного відомого українського YouTube-каналу, я, до речі, давав там інтерв'ю, потім подивитися, бо це інтерв'ю буде бенгер, звичайно. Я кажу, що це питання пов'язані з етикою, напевно, з якоюсь елементарною, і з відірваністю від реальності. Як ви думаєте? І скільки в цьому російського, насправді? Тому що я вбачаю в цьому, ну, таку типову російщину. Це властиво не тільки Росії. Ну, давайте, це так, властиво дуже багатьом постколоніальним країнам, з дуже слабким, ну, громадянським суспільством, яке не має достатньо інструментів контролю за своєю політичною, економічною елітою. Ну, так само, як і в Африці. Ну, тобто ці живуть в злиднях, а діти патріотів всі вчаться в Сорбонні. Ну, і вони всі розказують цим на вуха, навішують про те, як ми звільнили вас від колоніального засилля, грубо кажучи. Ну, і що ми тут всі патріоти, і розвиваємо армію, віра, мова. А насправді, як синочки Порошенка, в Цюрихі, да, живуть або в Лондоні вчаться. І на одному місці крутили, да, всю цю історію. Ну, да, так є, на превеликий жаль. До чого тут взагалі меншовартість? Ну, до чого Порш Тимошенка? До меншовартості. Якщо вони хочуть сказати, що Кирило Тимошенко якийсь корупціонер, або він бере участь в якихось корупціонних схемах, то тоді він має сидіти і брати на себе відповідальність за законами України. В установленому законом порядку. Другий момент, який мене особисто хвилює, чому Кирилу Тимошенко приділено стільки уваги? Ну звідки це взялося? Тільки ліниве видання не вирішило про це записати якесь, не знаю, відео або написати якусь статтю з цього приводу. Що він зробив, кому він дорогу перейшов? Просто розумієте, що він якби не хизувався цим Поршем. Я продивилася його інстаграм, якби в нього немає там оцих фоточок, де, знаєте, коли хлопці купують собі нову машину, вони так фоткаються і ножку на свою машину ставлять, типу, ні, хтось реально просто злив фотки Тимошенка, який катається на цьому Порші, який, до речі, не його, нахіра, теж не зрозуміло. Ну, окей.
знаєте, який я висновок можу зробити з питання Іванова і з тез, які вони далі проговорюють? Навіть наявність майна – це гріх. Якщо в тебе є якесь майно, то тебе треба терміново розкуркулити. Треба всіх розкуркулити. Бо не можна, якщо в тебе є гроші, собі щось купляти. Треба все віддавати, я не знаю, комусь. Ну, знаєте, з таким же ж аспектом можна тоді і запитати в Іванова, а чому він не продав свій міні-купер 2016 року і не віддав всі гроші в ЗСУ? Ну, тобто, на потреби України. Чому він це не зробив? Так же ж це працює тоді. Звісно, ні, це повний бред. Якщо у людини є якісь фінансові можливості це зробити, і вона хоче це зробити, то нехай вона це робить. Знаєте, я навіть якийсь момент розумію Тимошенко. Ось він зараз живе в країні, де хуярять ракетами просто кожного дня. І в нього якби ще робота така, що він їздить по різним територіям України, постійно там мотається, катається, ну що я бачу там в Інсті або з новин. В нього взагалі його робота, вона пов'язана з тим, що він ризикує кожен день. І якщо от я б зараз знаходилася в Україні, і в мене були б гроші, я б купила б собі Порш кабріолет, покрасила б його в зелений, була б в мене така лупоглаза жаба, я б взагалі ні про що в цьому житті не шкодувала. Тому що живемо один раз, зараз і так все супер небезпечно. В будь-який момент може в'їбати ракета. Чого б не втілити свої мрії в реальність? Ах ти ж, доїхалася до бідного пацана, але все одно не розумію, до чого тут була ця клята меншовартість. Тому, якщо ми говоримо про українців, от я про це неодноразово говорив, що от у нас дуже така велика є схильність. Вони в усьому винні. Ну, а де ви були? Ну, тобто, якщо всі зробили все, що сталося в Україні поганого, в усьому винні вони. По-перше, хто вони? По-друге, де ми? Ну, і по-третє, чому ми дозволили їм це зробити? Ну, я в цій книжці теж писав, яку я презентував минулого разу, про те, що їдуть українці в тролейбусі, дивляться один на одного і думають, який ж все-таки бидло цей український народ. Забуваючи, що іншого бидла, крім них, в цьому тролейбусі нема. Іншого бидла в Україні, крім нас, нема. Ну, тобто, це ми, це наша держава, це ми її створили. У кожного є свій внесок в те, що сталося. Ну, якщо ми не хочемо це визнавати, ну так, це проблема. Тобто, простіше нам звалити на меншовартість, блять. На меншовартість. Простіше звалити українцям, що в них щось не виходить, на меншовартість. Я не попадаю в чарти Apple Music або там Spotify або ще чогось, тому що меншовартість, тому що російський ринок, тому що з Росії, тому що хтось ще, хтось там, вони, хтось мені щось зробив. Ні, блять, ні. Знаєте, ось, якщо ви шукаєте винного у всіх ваших негараздах, ви можете підійти в дзеркало, задати собі це питання і подивитися в нього. І там ви знайдете саме ту людину, яка винна у всіх ваших негараздах. Ось і все. Я думаю, що на цьому можна закінчувати. Я не розумію, чому люди шукають виправдовувань для своїх якихось власних невдач. Хоча я розумію, тому що це набагато простіше, ніж взяти бучу відповідальність на себе і почати щось робити. Я топлю за особисту відповідальність. Тому, якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, лайк, пишіть свої коментарі, що ви чули про цю загадкову меншовартість і де вона взагалі пролізла в голови цим українцям. Пишіть, які ви випадки чули щодо цієї меншовартості, щодо цього комплексу меншовартості, що вам про це взагалі казали. Можливо, в школі, можливо, я не знаю, десь ви від рідних це чули, від друзів. І чи стикалися ви взагалі з цим відчуттям, що ви саме відчували цю меншовартість? І як ви це подолали, якщо ви взагалі це подолали? Тому я чекаю ваших коментарів. Дякую вам за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайкоси і бережіть себе. І все буде Україна.